Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на «Цензорнет». Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Ну що, поговоримо, друзі, про новину, інформацію, яка пройшла на вихідних, умовно, в суботу ввечері. І тому, мені здається, українське суспільство якось не дуже на неї відреагувало. А при цьому я би сказав, що, скажімо так, ця новина, інформація є дуже важливою і дуже даремно ми на неї не звернули увагу. І дуже було би примітивно все списувати тільки на особу людини, яка писала цей матеріал. А давайте про все по черзі. Мова йде про те, що в суботу вийшов Washington Post, дуже, навіть я б сказав, поважне американське видання, яке, на відміну від таких от чудових видань, як New York Times, в принципі, не було помічено в якихось тупорилих набросах звичайних. Так от, Washington Post, який вважається таким помірковано республіканським, скоріше, да, вийшло з дуже цікавою публікацією, яка говорить про те, що, ну, ви пам'ятаєте, да, продовжується розслідування, хто ж підірвав північні потоки. Оці от газопроводи, які по дну Балтійського моря з Росії ведуть в Німеччину. Точніше, вели, тому що їх підірвали в 22-му році. І от, власне, хто ж це зробив. І от Washington Post стверджує, ну, правда, там немає ніяких доказів, нібито на твердження різноманітних анонімних джерел, про те, що до цього напряму мав стосунок ніхто інший, друзі, як той самий пан Червінський, власне, наш офіцер ГУР і ССО, як ви пам'ятаєте, який був одним з головних діячів Вагнергейта, людина, яка мала сміливість напряму звинуватити Єрмака і Зеленського в зриві цієї спецоперації, людині, яка стала особистим ворогом Єрмака і Зеленського, людині, яка з початком широкомасштабного вторгнення продовжувала займатися тим, чим він вміє, тобто бути, власне, секретним агентом, по суті, і якого зараз упікли в в'язницю за абсолютно надуманою справою, нібито він, значить, в процесі вербування російського пілота, щоб той прилетів зі своїм літаком в Україну, до речі, те саме, що потім вчинив, наприклад, пілот гелікоптера, да, не так давно, значить, розкрив росіянам місце розташування аеродрому Канатове, да, такий маразм, і туди прилетіла ракета, від якої там, значить, були проблеми, загинули люди і все решта. От. І ця людина по повному безпреділу вже кілька місяців продовжує сидіти у в'язниці, його під будь-якими привідами звідти не випускають, абсолютно очевидно чому, всі прекрасно розуміють, що відбувається, і тут раптом, як грім серед ясного неба, от така інформація, ну ви ж чули, да, там є кілька версій, що нібито, значить, плавала якась яхта над місцем підриву, там було 6 людей, і одним з них був нібито Роман Червінський, після чого підірвали оці от потоки. І нібито, значить, ними командував в тому числі, значить, там пан Ганущак, пан Хоренко, цілком можливо, ССО, і, значить, над ним був Залужний, і що, значить, нібито Зеленський про цю операцію не знав, і от таке от, значить, сталося, американці були проти, але от, значить, плохі українці це зробили. От така от цікава версія, викладена в Вашингтон. Бо, справді, повторюся, ніяких конкретних пруфів поки що цьому не наведено. Тому давайте так, ми зараз говоримо про одну з версій, при тому, що в той же Washington Post, і не тільки вони, писали про те, що цілком можливо до цього напряму причетні там американські спецслужби, ще хтось, росіяни в тому числі, бо над цими потоками там плавало шпіонське судно декілька разів, яке замасковане було під картографічне. Тобто, повторюся, це ще, давайте, не в жодному разі не сприймати як факт. Просто важливо, чому такий матеріал вийшов, ну, але і саме зараз, але про це ми поговоримо трошки далі. Дуже багато і колег, і так далі, звернули увагу на особистість журналістки, яка підписала цей матеріал. Це все-таки пані Хуршудян, етнічна вірменка, яка у нас, ну, американка вже. Людина, яка досить довго працювала керівником офісу Washington Post в Москві, потім її перевели в Київ. От, ну і на підставі цього всі зразу сказали, все, це російська консерва, тре-те-те. Ну, я був би не так сильно впевнений в цьому. Питання не в тому, що вона російська консерва, питання в тому, що просто, як би вам пояснити, дуже довго Україну ніхто не помічав. Ну, а потім, коли помітили і вирішили, що треба когось туди відправити в Україну, раз ми вже закриваємо московський офіс, чому б не відправити того, хто там поруч, хто краще розбирається. Ну, давайте так, друзі, я знаю, як часто думають американці, да й просто як приймаються такі рішення, повірте, іноді в цьому нема ніякої конспірології. Чи може вона бути якоюсь там російським агентом впливу, через якого щось зробили? Безумовно, може, але ви в курсі, напевно, вже з багатьох моїх відео, що я є
палким прихильником принципу бритви Окама. Тобто я вважаю, що найпростіше пояснення найчастіше і є найправильнішим. Тому я роблю скидку таку серйозну на те, хто така пані Хоршудян, от і на те, що це, скажімо так, цілком може бути не випадковість. Але все ж таки, ну і знову ж таки, давайте згадаємо, що єдиний, хто поки що офіційно дав коментарі з приводу цієї статті, це, власне, був сам пан Роман Чермінський, який через своїх адвокатів передав, що це все російська спецоперація, і він до цього, звичайно, ніякого стосунку не має. Цілком може бути, нічого не можу з цього приводу сказати. Але я пропоную тепер, власне, якщо ви думаєте, що я точно знаю, хто підірвав північні потоки, то ні, я не знаю, звичайно. От, але я завжди пропоную використовувати бритву Окама і другий принцип, кому вигідно. І, виходячи з двох принципів, проаналізувати цю ситуацію і подумати, що ж відбулося і чому, на мій погляд, вихід цього матеріалу є дуже симптоматичним. І чому на нього варто звернути увагу. Отже, давайте розглядати версії. Версія номер один. Що дійсно це правда, що дійсно пан Червінський командував ніякої групи, яка підірвала північні потоки. Я навіть випущу той момент, наскільки це технічно складно, судячи з того, що писали і в західній пресі, і в скандинавській пресі. Підрив був вчинений дуже професійно, там працювали водолази, там підрив був в кількох місцях і так далі. Тобто, ну це було вкрай би складно зробити з просто звичайної невеличкої прогулочної яхти, де б там було обладнання, те все. Ну окей, уявімо собі, що дійсно це так. Ну, раптом це так. Хоча, знову ж таки, це дуже мало ймовірно. Окей, далі йдемо. Чи міг дати команду, умовно, от головнокомандувач Залужний? І да, в матеріалі вказується, що Зеленський, типу, не в курсі був про це. Угу. Чи міг би Залужний через голову Зеленського зробити таку річ? Я майже впевнений на 100%, що ні. По-перше, будь-яка спроба, враховуючи, скажімо так, досить непрості стосунки між Залужним і Зеленським, називаємо це так, да? І те, що Офіс Президента прямо зараз продовжує, згідно інформації, яка зараз уже дуже активно розходиться, розвивати історію про те, що саме військові винні в здачі Півдня, готуються справи, про це писала ще пані Оксана Тороп на BBC влітку, проти Наєва, проти самого Залужного, ще проти якихось. Чи можна повірити, що Залужний в таких умовах дає наказ на проведення операції, яка по великому рахунку може бути протрактована як, по суті, міжнародний тероризм через голову Верховного Головнокомандувача? А ще уявити, що про такий наказ би Зеленський би не дізнався? Ну, чесно кажучи, це нагадує мені навіть якийсь не фільм про Джеймса Бонда, а якийсь поганий фільм про поганого Джеймса Бонда. Дуже це все малоймовірно, якщо чесно, особливо, якщо от читати цю статтю, там написано, що коли вперше стало відомо про цей план, американці виступили різко проти. І значить, українці через голову американців, враховуючи наш вступ і нашої залежності, продовжують щось таке робити. Ще й без відома Зеленського. Ну, буває все в цьому світі, але я особисто вважаю, що це дуже малоймовірний варіант. Дуже малоймовірний. Йдемо далі. Окей, ми ж розвиваємо версію, що нібито це зробив Червінський. А от розглянути версію, що насправді за Червінським чи за чимось іншим, за цією групою стояли насправді дійсно американці. Ну давайте так, я зовсім абсолютно, повірте, я величезний прихильник Союзу з Америкою, але ми ж зараз розбираємо версії, то розбираємо. Дивіться, хто виграв від підриву північних потоків найбільше? Ну, якщо чесно, від підриву цих потоків дуже сильно виграла американська газова індустрія, яка, по суті, замістила собою в масі своїй російський газ у вигляді американського сланцевого газу, який, власне кажучи, дуже активно зайшов на європейський ринок і, по суті, його завоював після цього. Україна виграла, ну, хіба з тієї точки зору, що Росія тепер не змогла для дуже критичного для нас зиму 22-23 року відмовитись від прокачки газу через територію України повністю. І тому, власне, ну, типа Україна теж щось виграла, але якщо порівнювати рівень цієї вигоди, уж вибачте, якщо в грошах рахувати з американським, то мені здається, там трошки більше вигоди було, правда? Тому, умовно кажучи, якщо раптом дійсно це був Червінський, я дуже сумніваюся, що, в принципі, українське керівництво і українські спецназівці діяли би без підтримки наших західних союзників. Угу. If you know what I mean. І тому, тоді, якщо це дійсно так, то такі матеріали можуть свідчити про те, що, може, хтось хоче прикрити
певну роль, яку могли би відігравати, знову ж таки, американські спецслужби в цій історії. І для цього, в принципі, цілком підходить виконавець, якщо це, звісно, він. І це тоді, звичайно, дуже так в стилі будь-яких спецслужб так вчинити. Але виникає питання, для чого ж тоді це все робить, бо це очевидна дуже велика проблема. Адже якщо виявиться, що це дійсно українці підірвали ці потоки, то для нас, для України, це геройство. Але з точки зору, для американців це теж не проблема, тому що, окей, викинули конкурента, супер. Але для європейців, наприклад, для тих же німців, які оголосили, що вони нам тут вдвічі ще більше допомоги будуть, і те саме, ми ще в Євросоюз збирались вступати. Якщо буде доведено, що це робили українські спецслужби, я не знаю, які це буде прямі наслідки мати, тому що це, знову ж таки, велика політика, і коли треба, великі політиці закривають очі на будь-що. Але, скажімо так, це може бути дуже неприємним аргументом, які можуть використовувати щодо України. Знову ж таки, цікавий момент полягає в тому, що в цій статті постійно кажеться, що це, значить, робилося через голову Зеленського. Тобто, знаєте, ніби так от залишається простір для розмови. Це військове керівництво зробило, окей, воно не хороше. Але ж політичне, це нормальне, воно ж цього не робило. І це, знову ж таки, відкриває певний простір для думок. Кому ж це вигідно? Тому що отут-то ми виходимо на версію, якщо все-таки це був не Червінський. І це просто вкид. І отут дуже цікаво, кому тоді це цікаво вкинути. Знову ж таки, я не хочу там влазити в конспірологію, що там хтось там з Америки підірвав, а тепер, значить, Україна винна. Я думаю, що це було абсолютно не так. Я все одно, особисто я вважаю, що це все одно зробила Росія. Якщо вас моя думка цікавить, і я навіть розумію, для чого вона це зробила, бо вони тоді хотіли шантажувати Європу газом, хотіли виморозити, ви пам'ятаєте, бред Медведєва. Но що-то пішло не так, тому що американці дуже швидко і якісно змогли замістити цей ринок, і не тільки вони. Так от, а якщо ми виходимо на версію, що це не Червінський, то тоді ми виходимо на дуже цікавий момент. А кому ж вигідно вкидати таку інформацію? Знову ж таки, якщо говорити про те, що це може бути внутрішнє якесь українське джерело, яке видало таку інформацію, то ми знову ж таки повертаємося до історії з дуже неспростими стосунками дуже хворобливо-ревнивого до слави і до всього цього Володимира Зеленського і військового керівництва. Знову ж таки, ми бачимо інформацію про підозри щодо Наєва, які годуються і так далі, і навіть його затримання і так далі. Відповідно, це говорить про те, що це може бути спробою вкинути некрасиву інформацію щодо Залужного, мовляв, ви подивіться, який він поганий. Він же ж, по суті, толерував міжнародний тероризм. І ще й через голову Верховного Головнокомандувача. Таку людину не можна терпіти, не захищайте його. Дайте нам його зняти і поставити там нормальну, керовану людину. Робоча версія. Знаючи Офіс Президента наш, прекрасний, прості господі, дуже робоча версія. Але і це ще не все, друзі. Тому що, знову ж таки, виникає питання, дивіться, чесно, я не великий спеціаліст там змінно-вибухової справи, але навіть тих мінімальних пізнань, які досягаються буквально 20 хвилинами гуглення в інтернеті, ти, ще раз повторюся, виходиш на те, що це одна з найбільш технічно складних операцій в плані підземний підрив дуже товстої труби. Це ви розумієте, на великій дуже глибині, все одно великій глибині. Це дуже складна операція, яку абсолютно не зрозуміло, як робили люди там з якоїсь яхти і так далі. Тут ми виходимо на найцікавіше. Що насправді може відбуватися і чи має до цього, знову ж таки, до цієї версії Офіс Президента. А отут, друзі, ми виходимо на більш широкий контекст того, що відбувається останній місяць-півтора. Те, про що ми з вами багато разів говорили. Я думаю, всі прекрасно бачите, як нагнітається історія навколо позиційного тупіка. І не те, що нагнітається, він дійсно є. Але питання в тому, що і на Заході все більше заяв з людей, які закликають до заморозки. Але не просто заморозки. А наприклад, якщо ви звернули увагу, буквально на днях вийшов колишній генсек НАТО і заявив, що Україну треба взяти в НАТО в тих кордонах, які ми контролюємо зараз, а мовляв, ті території поки лишаться спірними, а потім, мовляв, коли закінчиться історична епоха, відповідно, Україна зможе на них претендувати, але на них не буде розповсюджуватися 5 стаття НАТО. І, до речі, цю історію я чув дуже багато разів від багатьох інсайдерів, просто якось до певного моменту ніхто її не проговорював вслух, а тут проговорив. І знову ж таки Петр Павел, який говорить, що у нас дуже мало часу, він уже майже закінчився і що вже все військовим чином нічого не вийде. І Макрон, який каже, от у вас часу до кінця року, а далі треба І це ж нагнітання йде з усіх боків, насправді. Це не говорить про те, що на Заході є якась чітка усталена думка, як закінчити наш конфлікт. Ні, її нема. Там є різні теж угрупування, які по-різному мислять, різному бачать і так далі. У них конкуренція. В усьому, і це в чому їх сила. Але абсолютно очевидно, що Україну поступово схиляють до
щонайменше різкого зменшення масштабу бойових дій і поступової заморозки для того, щоб хоча б перестали стріляти. Я особисто для себе бачу з тої позиції Заходу, це не про злив якийсь. Нас ніхто не збирається віддати разі Росії напряму. Ні, абсолютно. Мова йде про те, що просто європейці, американці бачать, що на даному етапі ця війна в такому вигляді потребує, ну, скажімо так, Україна явно не має шансу без дуже різких змін правил гри, про які писав Валерій Залужний в своїй статті, поміняти хід подій. При цьому в жодному разі не можна відпускати Росію. Тому, в принципі, але всі прекрасно розуміють, що Росія завдяки війні зараз купу просто гігантських розламів і проблем, які роздирають всередини, навчилася вирішувати завдяки тому, що у нас же ж війна, враг, ворот, і от це от все. І тому цілком логічно, скажімо так, ну, в версії цих людей, що, мовляв, Росії треба залишити один на один з її проблемами. Хай буде заморозка, Україну окей, і менше тоді треба буде на Україну витрачати хоча б на зброю. Ми поступово, не поспішаючи, будемо робити з неї певний щит західного світу. При цьому вже хоча б стріляти не будуть. Ми спокійно сконцентруємося на своєму виробництві, на спільному виробництві. Америка сконцентрується на підготовці великої війни, вибачте, з Китаєм. От, окей, ми там поступово і Україну там візьмемо в ЄС, НАТО, але нам треба взяти жорстко під контроль, звичайно, ту українську владу, яка є, щоб вона абсолютно не контрольована. І тут, друзі, дивіться, який цікавий момент. Прямо перед виходом цього матеріалу до Америки їде Андрюша Єрмак. І зустрічається він особисто з паном Саліваном, радником. Ну, тут людина, з якою він може зустрічатися по своєму рангу. От, і я так думаю, що це не випадково, тому що, судячи з усього, цілком можливо, це просто моя версія, я можу помилятися, не сприймайте це за істину в останній інстанції, я не якийсь там гібнявий ублюдки, хороший русский, які все знають, у яких там зливи прямо у Путіна із-під кроваті. Ні, я просто намагаюся мислити логічно. Я цілком собі можу уявити, що події відбуваються наступним чином. Що нам поступово, враховуючи всі ці проблеми, дають зрозуміти, що, ребят, ну, як би... Все, шанс ви просрали, тому давайте потихеньку будемо. Це не означає, що нас продають. Ми вам, але ж ви ж маєте щось отримати, не просто там заморозити конфлікти до побачення. Ні. Тому що Володимир Зеленський хоче переобратися, а він прекрасно розуміє, що продавати суспільству йому нема чого. Тому що ви пам'ятаєте крики, що Крим просрав Турчинов, Порошенко просрав Донбас. Ну а Володимир Олександрович у нас просрав південь, 20% території країни. І це, до речі, теж велике питання, чому вони зараз так активізували всі ці кримінальні справи проти військового керівництва. Бо на кого? Отже, це треба повісити. Але Зеленському треба якась історія перемоги. Я цілком допускаю, що Захід хоче дати йому якусь таку, ну, типу, ладно, хрін з тобою, за те, щоб ти погодився хоча б перестати стріляти, ми тобі дамо морковку там на цьому саміті НАТО, там, не знаю, ну, запрошення, наприклад, НАТО, чи якісь гарантії, чи ще щось таке, що дозволить його підняти на щит і потім швиденько піти на президентські, не парламентські, тільки президентські вибори, десь там в другій половині року, і виграти їх. От така історія. І от в світлі цього, тоді тут дійсно ця стаття починає грати зовсім іншим, скажімо, фарбами. З одного боку, це частина, скажімо так, нагнітання історії навколо того, що Україні пора, як би, тому що не справляються, і це нічим не може закінчитися, який смисл, і от це от все. З іншого боку, це може бути гра Офісу Президента, тому що вони зрозуміли, що буде відбуватися, відповідно, треба на когось повісити той самий факап, який здатен, в принципі, Зеленського потопити. І, взагалі, по-хорошому, звісно, мав би потопити, якщо у українців є хоч якась клепка в голові. Я розумію, що я зараз дуже складно вам там намішав, хоча я дуже намагався просто ці думки викласти. Але я просто до чого це веду, друзі? Просто відмахнутися від цієї статистики, сказати, та очередной там просто русский агент, она там в Москве работала, а просто русские спецслужбы. Ні, друзі, це так не робить. Вибачте, будь ласка, але так само, як і в випадку з журналом Time і Саймоном Шустером, дуже контроверсійним персонажем, але вибачте, ну хтось же ж там ці матеріали читав в цьому журналі, і якщо його пропустили, значить, є відповідні певні моменти, які це пояснюють. Так само і тут. Вашингтон Пост дуже серйозне видання, яке дуже слідкує за своїм, скажімо так, репутаціон. І тому, відповідно, раз цей матеріал вийшов, значить, це не випадковість, друзі. Чому? Тут уже складне питання. Ми з вами зараз спробували проаналізувати купу різних можливостей, чому б це могло бути. От. Звісно, можна сказати, це просто русський агент, вона взяла денег і написала просто від себе якусь херню. Ну, чомусь мені здається, що це найменш вірогідна версія. А от найбільш вірогідна полягає в тому, що дійсно
Це не випадковість, це частина більш великих якихось подій, от яких тут, звісно, у нас поки що впевненості нема. Але будемо слідкувати за руками. І найцікавіше, друзі, нагадаю, що буквально післязавтра, ну, я записую це відео 13 листопада, а от 15 листопада в Сан-Франциско має відбутися зустріч нікого іншого, як Байдена і Сі Цзіньпіня. Недаремно ж пан Єрмак летів перед цією зустрічю зустрічатися з помічником Байдена. Тому що питання України там точно буде обговорюватися і багато чого ще теж. Тому це дуже рамкова і важлива точка, в якій багато що може вирішитись. Ми не все побачимо одразу, ми не все дізнаємося, але можна слідкувати за афтершоками, заявами, діями, і стане зрозуміло, до чого все йде. Тому, вибачте, друзі, я не вважаю, що поява цієї статті є випадковою прямо зараз. Ні, абсолютно. Впевнений, що це саме тому, що йде гра навколо України. На жаль, не завжди ми вже самі граємо себе. Це великий мінус нашої нинішньої ситуації, яке нам потім цей мінус придеться вирішувати дуже жорстко. Але, друзі, я ще раз хочу звернути вашу увагу, що сприймати нашу війну у відриві від великих світових подій не вийде, поза як ми є частиною великого світового конфлікту. Подобається це комусь чи не подобається. Тому ні сприймати на віру кожне слово, ні не сприймати просто тому, що вона нам не подобається, це однаково тупа позиція. Тому давайте слідкувати дуже уважно, друзі, тому що мова йде про наші з вами долі і про долю нашої з вами країни. Але скажу тільки одне. Як би там не було, але полковник Червінський, якщо він виконував цю історію, якщо він дійсно це робив, неважливо чому, хто був замовником і так далі. Ця людина заслуговує найвищих державних нагород. І він має бути випущений з в'язниці. І так само, якщо він не виконував це все історія, це просто накид, з чого боку цей накид не йшов, він має бути випущений, тому що ця людина є класичним політичним на даний момент, ну, так і називаємо, бранцем совісті. Людину, на яку намагається навісити абсолютно ублюдочну справу тільки за те, що він є особистим ворогом нинішнього президента і його прес-секретута. От така от історія, друзі. Дякую вам за увагу, сподіваюся, вам було корисне це відео. Якщо так, будь ласка, підтримайте його лайком, підпишіться на канал Цензорнет, якщо ви досі ще не. Якщо у вас є така можливість, ставайте спонсорами нашого незалежного видання. А також підписуйтесь, пробачте, на канал Шоу-Бісики. Там багато дуже цікавого такого веселого трешу від Марини Данилюк-Єрмолаєвої і іноді мене. Ну і, звичайно, на канал англомовної аналітики BB Ukraine Analytics. І головне, друзі, не вірте нікому на слово і мені теж. Думайте головою, друзі, думайте, не ведіться на емоції і пробуйте завжди розуміти, що відбувається. Тому що ніхто, окрім вас, краще це все не обміркує. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.